85 бойових зіткнень по всій лінії фронту. Росіяни продовжують атакувати одразу на кількох ділянках. За зведенням Генштабу, ворог намагається зламати українську оборону в районі Бахмута. 7 атак за минулу добу. Ще складніше в районі Авдіївки. Там окупанти наступали 24 рази. Силам оборони вдалося втримати позиції. Найгарячіший відтинок фронту – Новопавлівський. За минулу добу росіяни там намагалися прорвати лінію фронту 36 разів. Ворог не полишає спроб здолати українську оборону і на Сіверському напрямку. Кожен день росіяни штурмують наші позиції та засипають українських вояків снарядами і авіабомбами. Одну з ділянок там тримає підрозділ 118-ї бригади ТРО. Саме для цих хлопців команда «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами оголошує збір на дрон із тепловізійною камерою. Реквізити та збір будуть далі у репортажі із позиції підрозділу на Сіверському виступі. Ніч. Група бійців 118-ї бригади ТРО висувається на передову для евакуації пошкодженої машини. Операція вкрай складна, адже це все треба зробити майже під носом росіян і в зоні досяжності їхніх дронів. Перед заїздом на позиції водій вимикає фари, бере прилад нічного бачення і найголовніше – вмикає автомобільний реп. Синицю це. А, реп? Реп включить. А він допомагає? Без нього ми не їздимо. Підрозділи 118-ї бригади ТРО тримають ділянку на так званому Сіверському виступі. На карті Діпстейту він нагадує величезний мішок. Росіяни огинають наші позиції дугою і прострілюють з трьох сторін. Ділянка вкрай важка і відповідальна. Оператори БПЛА патрулюють небо цілодобово, аби заздалегідь виявити ворожу піхоту чи техніку і не дати росіянам можливості зайти на наші позиції. І роблять це хлопці доволі професійно. Хоча в цьому підрозділі пілотів служать люди, які ще 2 роки тому і не думали бути військовими. Адвокат, підприємець, ведучий телепроєктів, каже Максим. Сам він до вторгнення працював в Міністерстві інфраструктури. Тут у нас в кожного, скажімо, своя, як говориться, історія. Коха так само, він бізнесом займався. У кожного достатньо всі реалізовані в цивільному житті. І всі, мабуть, тут не мабуть, а всі, мабуть, з перших днів добровольці, які не мобілізовані, самі прийшли. Мовчазний боєць із позивним «Дракула» в минулому електромонтера, а зараз сапер в роті ударних БПЛА. Штатних боєприпасів на FPV-дрони в підрозділі поки немає. Тож саме на саперів покладені обов'язки їх виробництва. Вибухові пристрої роблять з усього, що є під рукою. Щоб надійні, щоб груди. Ось тяжкі можуть лопатися, поэтому. У кожного в підрозділі своя ділянка роботи. Дронами потрібно контролювати небо цілодобово, тож хлопці пілотують почергово. Поки одні літають, інші відпочивають. Кілька годин спокійного сну на передовій, як подарунок. Майже всі зміна хлопців проходить глибоко під землею. Вдень на вулицю виходити просто небезпечно. Ворожі дрони, як і наші, теж на цілодобовому чергуванні. Що ми робимо? Зараз він там сидиться, мабуть. Це російський вояк – ціль для нашого дрона «Камікадзе». В такі моменти до роботи стають навіть ті, хто відпочивав. Вдала така FPV – це робота цілої команди. Ціль сховалась в бліндажі, тож його треба знищити. Зараз я туди з зумом. Зум тобі є? Зараз. Так, розрив був, терміт загорівся. Ну, це ж терміт. Лише за останній місяць пілоти 118-ї бригади знищили та пошкодили понад 20 одиниць ворожої техніки. Хоча основна робота підрозділу – це розвідка та коригування артилерії і мінометів. Дрони – очі наших гармашів. Є точка. Заходимо. Кутомір 34-93. Міна. Постріл! Одна міна. Обережно! Постріл! Міну за міну розрахунок Юрія випускає по підсвічених пілотами координатах. Хлопці намагаються бити точно, з боєкомплектом на передовій досі проблеми. І це дозволяє росіянам відчувати себе більш вільно. Побільше БК, звісно, працювали. Я ж кажу, більше БК і вибачаюся, не висунули б носа, не показали б. А так лазять?
буває. Рівно, ми лише це все писанку присікаємо. Хлопці молодці пілоти, це тільки не побачили, зразу присікаємо це все діло. Та й ворог теж не спить, його дрони в повітрі. Де це вода взялась? Наші сухі. О, бачите. Це вже наш шукають. Це вже наш шукають. Виходи, прильоти, артилерія на Сіверському виступі майже не змовкає. І з настанням темряви робота пілотів не припиняється. В цьому допомагають квадрокоптери із тепловізійними камерами. Основну їх масу на фронти досі постачають волонтери. І коли такий дрон перехоплюють російські реби, Максим неймовірно нервує. Пропав. Не долетів трохи, бай. Так, да, дрон садили, ну, в ітогі він не набрав висоту, я обично кричу і нервую по цьому, бо це ж гроші все, це допомога, це гроші, ну, воно ж не достається ж таким. Та ці зібрані українцями гроші рятують життя наших захисників, які просто неймовірними зусиллями намагаються стримати росіян в цьому пеклі. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Володимир Гуменюк. Подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».